сьогоднішньому справді унікальному для нашого села Дійспі. Представтеся нашим телеграфістам. Доброго дня, шановні сільський голова, Зеленчук Василь. Пан Василь, декілька таких організаційних моментів щодо проведення такого грандіозного справді для нашого села свята, скільки проводиться вже другий раз, подібного в нас ще не було. Як вдалося організувати таке масштабне мистецько-культурне місце? Я хотів би перш за все подякувати нашим спонсорам. Небагато. Ми кошти з громади не брали, тому що ми вже це є вже громада. Ми всі кошти зібрані, невеликі кошти, досить мала сума. Ми сцену взяли в Сожнецькій громаді, орендували. А за остальне, неодноразово підходять діти, молодь каже, у нас немає заходів, у нас немає нічого такого. І виникла така ідея, тому що я розумію, проблема зараз сьогодні того, що війна в Україні. Ми це розуміємо прекрасно. Ми схиляємо голови перед тими героями, які зараз захищають. Ну, людям потрібно і спілкування, і в єдності наша сила. І було прийнято рішення сьогодні, так як у нас 595 років, всіх жителів нашого села Мирничого вітаю з цим святом. Я думаю, що якщо ми доживемо 600-річчя, воно вже буде досить грандіозно. Це сьогодні ми зробили так, ви знаєте, я рахую, що було компактно. Було прийнято рішення запросити діджеїв, тому що вони вміють завести народ, і тим самим ми зробити свято для нашої громади. Залучили школи, садочки, я вдячний культурі, освіті, яка небайдуже у нас скористаюся нагодою. Завтра у нас є буде конференція освітянська, ми вже плануємо перший раз в нашій громаді. Є досить багато таких планів, є задумів, тому що так як Україна, ми молода країна, а громада ми ще молодша, але ми маємо показати, що ми є одне ціле, ми є єдина. І коли об'єдналися села, ми маємо жителі наших сіл зрозуміти, що ми є одне ціле. Нема поняття там Тисівці, Снячу, Глибочок, Гадилів, Кучурів. Ні, це є одне ціле. Наша мета для того, щоб було розбудовувати наше село, нашу громаду. Я бачу досить таке спрямовану роботу. Люди осознають, люди працюють над тим. Вже і податки платяться. Вже ми розуміємо, що якщо ми хочемо гарно жити, нам треба дійсно по закону, згідно закону жити. Все, на все вийде. Я впевнений, я вірю в те. Спасибі вам за вашу віру, за вашу діяльність.